Вчора отримав офіційне запрошення на відповідно до статті 90 Конституції України щодо проведення нібито консультацій по розпуску 8-го скликання Верховної Ради. Собою захопив обов'язково Конституцію України, де хочу ознайомити президента з статтею 83 та 90 відповідно основного закону. Гарантом цієї Конституції є президент, який вчора приймав присягу. Я вважаю, що, і це була вчора позиція фракції Народного фронту, що це політична заява, яка ніякого відношення ні до закону, ні до Конституції не має. Адже, хочу нагадати, минулого тижня, 17 травня, в п'ятницю, я оголосив з трибуни парламенту, що фракція Народний фронт виходить з коаліції, у нас є новий президент, новий порядок денний, і під цей порядок денний ми повинні формувати нову коаліцію. Тобто 17 травня розпочався відлік 30 днів, який передбачений статтею 90 нашої Конституції, ні, статтею 83 Конституції на формування нової коаліції. І гадаю, що всі підстави для розпуску або для розгляду і проведення консультацій щодо розпуску парламенту можуть бути лише після того, як сплине 30-денний строк. Я хочу президенту нагадати ці дві статті, і що він, як гарант Конституції, не може підписувати антиконституційні карти.